Ніхуя си тут яма, блядь. А ти що думав? А я її переступив. Ти її переступив? Ти мені не став. Кура, що ж ти нахуй? Будем на ютубі різати відео, блін. Сонце блистить. Дай газу нахуй, що ж ти, блядь? Ну так на відео бумагу поїде, типа, да, спеціально? Так. Супутово, здорово. Что это за тормоза? Реально? Единственный урон, как будто его земля два раза. Мы закрутили. Сигнал? На третий той. Уже мат пішов.